В Олександрійському профліцеї 5 листопада увечері справжня евакуація. Рятівники виводять із стін училища дітей та педагогів і, надягаючи захисні костюми, прямують до кабінету хімії. Саме там небезпека. Як виявилося, різкий запах, схожий на бузковий аромат, надавала невідома поки що речовина, яку, власне, і вилив у відро для миття підлоги жартівник, один із студентів училища другого курсу. В результаті жартівник змусив звернутися за медичною допомогою трьох студенток училища. Як виявилось, тривога була не фальшивою, однак дуже серйозного розладу здоров'я, на щастя, не сталося. Між тим, правоохоронцям доведеться з'ясовувати, чому та на яких підставах жартівник використовував рідину із бузковим ароматом, який призвів до запаморочень та навіть симптомів отруєння. Поки що відомо, що вчитель намагалась відібрати пляшку із рідиною з різким запахом у студента, але він зник одразу після розмови із педагогом. Чи доведеться відповідати тепер бузковому жартівнику перед законом, дізнаємось після проведення всіх перевірок. А наразі відомо, що двох дівчат лікарі міської лікарні відпустили практично одразу, а одна з дівчат перебуває під наглядом лікарів.